Два балети «Весна священна» та «Пульчинела» видатного композитора ХХ століття Ігоря Стравінського побували на багатьох оперних сценах світу, але постійно окремо один від одного. Львівська опера пішла проти правил і об'єднала ці два твори в яскравий спектакль, який назвали «Правда під маскою». За сюжетною лінією у першій дії головний герой через маску намагається передати брехню, а у другій дії йдеться уже про справжні людські почуття без фальші. На сцені рух не зупиняється ні на мить. Модерна пластика, танці, а доповнюють усе вражаючі сценічні декорації, зроблені зі скла та дзеркал. У сценографії я вирішив використати дзеркало, бо воно неначе відображає душу людини. А постійний рух означає прагнення в сторону кращого майбутнього. Загалом працювати було дуже цікаво. Ваші артисти дуже талановиті. А от солісти зізнаються, робота над виставою була не з легких, бо якщо раніше працювали із класичним балетом, то тепер довелося вивчати модерний. Ми все життя танцювали балет, до якого ми вчились, готувалися багато років і в балетній школі, і в училищах, в університетах. А модерн – це зовсім нове. Тут зовсім інша пластика, тут ми більше передаємо для глядачів саму постановку тілом. У львівській опері розповідають, співпраця із іноземними театралами – це те, на що в майбутньому робитимуть ставки. Все це приносить театр нові ідеї, приносить нові маски, нові почерк, нову. Воно збуджує професійно, і це, по суті, майстер-класи такі невидимі, чи диригента з оркестром, чи балетмейстра із балетом. Запрезентують прем'єру театрали уже цієї середи. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.